тренується в нас дуже-дуже давно. І сьогодні багаторазові чемпіонці світу. Майже в усіх видах програми, чемпіонці Європи. Ну, а вже ж України усіх рівнів, у всіх вікових групах, починаючи з п'ятирічного віку, я не можу перерахувати, скільки в неї нагород і досяжень. Я хочу її вручити майстра спорту міжнародного класу України. І я прошу дуже Аліну Вікторівну Загородню, заступника голови Державної адміністрації Дніпровського району в місті Києві. Прошу, вручіть. Ми вирощуємо ліду багато років. Дорогі дніпровчани, дійсно ми пишаємось такими спортсменами, як Лідія, яка з маленького віку приділяла достатньо уваги і досягла результатів, я думаю, найбільших саме в цьому віці. Прославляйте далі. І наш район, і наше місце, досягайте успіхів. Я думаю, що у вас все вийде, у вас шановні, розумні, досвідчені керівники, наставники, і все буде добре. Вітаємо вас цим почесним майстер спорту України міжнародного класу. Вітаємо вас. Сьогодні не тільки Ліда Сорока-Марченко. Ліда, скільки тобі років зараз? 22 роки, значить, я порахувала. Це скільки? 17 років разом. Ну, я ж вам сказала. До речі, Ліда працює в нас суддею вже. Будьте уважні, наші люди є в суді. Отже, і ще чудова нагода. 17 років нашому Дмитру Різніченко, майстру спорту з сьогоднішнього дня. Прошу, Аліна Вікторівна, вручіть нашому чоку таке звання. Ну, дайте теж пару слів. Ви знаєте, коли в людини поєднується і спортивне досягнення, а поступити в політехнічний вуз, це дуже важкий вуз, складний, то я думаю, що ви не забудете, що треба і район прославляти, і місто, і, звичайно, успіхів у навчанні. Я думаю, вам спорт лише буде допомагати в цьому. Вітаємо вас! Федерація кунг-фу України ще має статус національний, вже пожиттєво. Центр бойових мистецтв «Форма», нам 30 років, як і федерації, ушу кунг-фу та цигун України. Ми всі з Дніпровського району. І коли ми знаходимося дуже-дуже далеко за межами нашої держави, ми завжди хочемо повернутися до вас, до себе в наш район, бо він найкращий в Києві. І взагалі в Україні. Заходьте на наш сайт, читайте, приходьте. Це просто набираєте. Kungfu.org.ua. Це наш сайт. Чи сайт центру «Форма». Заходьте, читайте, підтримуйте. Займайтесь собою. Вчіть ваших дітей. Будьте гідними нашої батьківщини. Ми всі повинні бути міцні. З самого маличку. Слава Україні! Пані Людмила, не відходьте від мене, тому що в мене є ще дві подяки. Перша подяка вам від благодійного фонду «Дніпровський». Ну і від голови Дніпровської районної державної адміністрації в місті Києві Петра Онуфрійчука. А мені лише сказати тільки одне, що кунг-фу – це справді щасливий вид спорту, тому що вам пощастило, вас не йшов дощ, на відміну від інших.